приємно знову спілкуватися про футбол, чи є якесь розуміння, коли може розпочатися по-перша ліга, чи є якась визначеність, в якому форматі вона розпочнеться? Ну, відверто кажучи, абсолютної визначеності немає. Тому що немає розуміння, який є протокол прийняття футболістів знову до місця проведення навчально-тренувальних зборів для підготовки і проведення останньої частини чемпіонату. Що для того треба? У нас, звісно, є штаб лікарів команди, є головний лікар клубу, але достатньо лікарів для того, щоб, по-перше, кожного прибулого обстежити. Не тільки футболістів, а тренерський штаб, працівників навчально-тренувального центру, це 15 агрономів, 20 працівників охорони, 10 працівників, які забезпечують харчування футболістів. Це ж не 20, не 25 і не 30. Це майже 70 людей. Це ж мінімум ще. По-друге, як організувати саме тренування? Чи можуть вони, я маю на увазі футболістів, спільно в загальній групі тренуватися? Ми ж цього ще не розуміємо. Чи організувати 4-5 станцій на футбольному полі по 3, по 4 футболіста, де могли б вони під керівництвом тренерів готуватися? Це перше. По-друге, навіть якщо ми зберемо закривати на базі навчально-тренувальному центрі, чи вони можуть їхати в місто до місць свого помешкання, там же родини, якщо вони приїздять на слідуючий день, знову треба обстеження, бо вони ж були в суспільстві. Тому питань дуже багато. Головне питання, що робити з чемпіонатом? Якщо залишити регламент у силі, що бажано, на мій погляд, тому що регламент приймається для того, щоб його дотримуватися з першої до останньої літери, це футбольний закон, то багато клубів не хочуть продовження, тому що перспектив немає. Ті клуби, які кажуть, що вони хочуть продовження, чи вони мають намір перейти до української прем'єр-ліги. А хто визначив, що вони можуть там грати? Чи отримують вони атестат? Чи пройдуть вони ліцензію, ліцензійні вимоги? Федерація, тобто Українська асоціація футболу як ліцензіар, що вже дала якісь гарантії комусь, що вони отримують атестат? Ні. А як можна організовувати змагання, якщо десь плей-офф якийсь? Тобто питань дуже багато. Я вчора чи позавчора висловив таку пропозицію. Якщо виконком Української асоціації футболу піде на зміни регламенту, то бажано визначити міста, де провести цю кульку. Ну, знов таки, це 6 команд, чи 7. Так, 6 чи 7. Чорноморець там, на превеликий жаль, дуже потерпає від економічної кризи. І багато клубів теж. Це поки всі кажуть, що у нас все нормально. Да далеко не нормально у всіх. І в нас не дуже нормально, і ми відчуваємо цю кризу, дуже важке становище. Але ми змагаємося, виконуємо свої зобов'язання. В Харкові можна було б зібрати таку пульку. 3 стадіони, Металіст, Сонячний, Динамо, в дуже доброму стані. Сонячний – це запасний стадіон, будувався під Євро-2012. Динамо приведений в порядок. Ну, Металіст – це один з найкращих стадіонів в країні. Крім того, є ж навчально-тренувальний центр у селищі Високий, де є з 4 полів з натуральним газоном, 2
в ідеальному стані. Тому в Харкові можна було провести, враховуючи те, що під Євро-2012 тут є готелі, є можливість харчування, дуже розвинута транспортна інфраструктура. Якщо все це запрацює, а якщо ні? Якщо залишиться той регламент, ми у другому турі повинні їхати в Черкаси. Мер Черкас там на всю страну, на всю державу розповідає, як він буде здійснювати супротив центральної влади. А я хочу в нього спитати, ми поїдемо до вас, якщо чемпіонат почнеться 30 травня, ми поїдемо до вас 3 чи 4 червня. Готель є? Хто підготував цей готель, де ми можемо зупинитися? Чи є там ресторан? Чи є там підготовлені працівники? Пройшли вони меддогляд чи ні? Отримали якийсь сертифікат, що вони вийшли з коронавірусної пандемії і карантину взагалі можуть працювати? Чи ми наших хлопців командируємо куди? В очах коронавірусу? Ну, ні, ніхто туди не поїде, якщо не буде гарантій. Тому питань дуже багато. Яким транспортом, до речі, їхати? Якщо власним автобусом, то треба ж, щоб дозвіл був, бо на першому ж патрульному посту, на блокпості нас же зупинять і нікуди далі не пустять. Можна провести пульку в Харкові. Не всі команди будуть в однаковому стані. Рівність не буде дотримана. Тому це теж суперечливий варіант. Але ж ми шукаємо якісь шляхи виходу з цієї ситуації. Якщо всі шість з першого по шосте місце відповідають вимогам атестації футбольних клубів, в тому числі в першу чергу інфраструктурному критерію і фінансовому критерію, то таке змагання можна було б організувати. Організовувати змагання шести клубів, три переможця підуть, а потім двох із них знімуть, тому що не дадуть атестат. Тому треба збиратися і вислухувати думку працівників і керівників і власників клубів. І враховувати думку кожного. Але чемпіонат повинні ми всі продовжити і вийти на спортивний принцип щодо того, щоб на футбольному полі вирішувалися усі питання. Між собою ці власники цих шістьох клубів якось спілкувалися? Ви пропонували комусь? Це чи це ви? Ні. Вчора зателефонував мені журналіст з трибуни, так? Задав питання, я відповів. Ніхто не телефонує, ніхто не цікавиться, зі мною ніхто не розмовляв, але ми не горді, ми будь-який час можемо дати відповідь на будь-які запитання. Головне в цій ситуації – футбол. Я знаю, що футбол для людей, і всі матчі без глядачів – це профанація. Більш того, наш клуб чесно заробляє на квитках. І чесно витрачає гроші, які він заробив. І квиткова програма для нас – це дуже суттєвий показник нашого бюджету клубу. Ви ж знаєте, що на «Металіст» 19-25 і 6, і 7, і 12 тисяч приходило, і 20 тисяч людей приходило. Тому для нас це дуже важливі гроші. А якщо враховувати, що 15 матчів вдома, це велика частина бюджету. Може, у деяких клубів навіть те, що ми заробляємо на квитках, і бюджету такого немає. Так вони фінансові критерії свої презентують. Якщо гіпотетично буде така шістка, який регламент? Це в одне коло будуть грати? Та це може бути дуже просто. Три, шість команд, один ігровий день, шість команд. В один час, на іншому, кожен на своєму стадіоні, якщо це в Харкові буде. Провести всі ці тури, 10 турів і все.
в один час одні на одному стадіоні, інша пара на другому стадіоні, третя пара на третьому стадіоні, три дня відпочинку і знову і зіграти, і все вирішити на футбольному полі. Ну, це результат, так би мовити, виходу з форс-мажорної ситуації. А якщо діяти по закону і по праву і зберегти рівність як ознаку футбольних змагань, то треба дотримуватись регламенту, який є, як би важко це не було.